Якщо ви давно мріяли приготувати домашній карбонад, то цей рецепт саме для вас. Для приготування домашнього карбонаду я використовую вже готові приправи. Детальніше розкажу про них в кінці відео. В якості м'яса я цього разу використовую нежирний шматок свинини, а також філе індички. За допомогою кухонних рушників прибираємо зайву вологу із нашого м'яса. Потім висипаємо приправи у ємність і починаємо обвалювати ретельно наш шматочок. Після цього загортаємо наше м'ясо в харчову плівку. Потім прибираємо наше м'ясо до холодильника на 2 доби. Через 2 доби можемо переходити до приготування нашого м'яса. Розматуємо наше м'ясо з харчової плівки після 2 днів в холодильнику. Замотуємо його у фольгу та можемо відправляти до духовки. Я використовую 75 градусів на 3-3,5 години. Після зазначеного часу дамо нашому м'ясу трішки охолонути і лише потім подаємо до столу. Ну що ж, можемо починати оцінювати наш результат. Спочатку нарізаю філе індички. Оцінюємо результат. М'ясо легко відділяється одне від одного, вийшло зовсім не жорстке. Тепер оцінюємо карбонад зі свинини. Контрольний розріз і вуаля! Маємо ось такий смачний карбонад зі свинини. Чоловік сказав, що йому свинина смакує навіть більше, ніж індичка. Ну і наостанок я розповім вам, які суміші для м'яса я використовую. І так, я використала приправи від Вінницького м'ясника. Якщо подивитися в їхній склад, то ми можемо побачити, що вони містять нітритну сіль. Ця сіль, особливість приготування страв із нітритною соллю полягає в тому, що нам не потрібно гріти страви до дуже високої температури. Тому у рецептах зазвичай вказується досить невелика температура, максимум до 80 градусів. І у Вінницького м'ясника, це не реклама, наголошую, у Вінницького м'ясника ви можете на сайті знайти дуже багато приправ згідно своїх смакових якостей. Я вже приправа, яка мені була дуже-дуже до вподоби, номер 5, я її вже використала, тому думаю, що буду замовляти ще. Все, всім смачного і діліться в коментарях рецептами.